на свете по совести жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, я ви вже без мене рості. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казкам? А я вам лишаю всі райдові журавлями. І срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навік, і лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі і стихи.